Цього року у двох приміських селах відкриють два дошкільних заклади. Новозбудовані дитсадки з'являться у Крихівцях та у Горниках. Останні вже практично на завершальній стадії. Утім, є проблеми із набором персоналу. Наразі активно шукають вихователів. У ДНЗ в Горниках уже практично завершені усі роботи. Заклад планують відкрити уже наступного місяця. Вже силами, за допомогою працівників самого дитячого садка, за допомогою сільської ради, там вже йде просто чисте прибирання, йде розстановка мебелі, вже до нього закінчуються всі дитячі майданчики. Досить цікаво, коли глянути, досить гарний там спортивний майданчик і всі майданчики, які закінчуються. Він технічно цей об'єкт готовий до введення. Щоправда, до дитсадка не можуть набрати вихователів. Виявляється, люди із відповідною освітою не поспішають іти на роботу. Дійсно, садочок вже готовий, він планує найближчим часом відкритися в осінню, в вересні. Однак бракує досвідчених вихователів, тому всіх би хотіли, власне, людей в місті Івано-Франківську, котрі мають дошкільну освіту, є професіоналами і люблять працювати з дітьми, в тому числі молодих людей, запросити в Угорники на те, щоб дійсно принести своє резюме і всіх кваліфікованих кадрів департамент освіти в особі керівника закладу готові приймати на роботу. У Крихівцях зводять дитсадок, який зможе прийняти три вікові групи вихованців. Утім, тут підрядник не виконує зобов'язань і роботи ведуться не такими темпами, як було задекларовано. Таких підрядників у виконавчому комітеті радять заносити у своєрідний чорний список. Представте чорний список тих підрядчиків, які або порять роботу, або невчасно її виконуєш. І, наприклад, в умовах на майбутніх тендерів треба буде забивати, що до участі в тендері не допускаються ті, які попередніх там не дотримувалися подібне. Нагадаємо, аби вирішити проблему із браком місць у дитсадках, міська влада вирішила виселити департамент освіти та науки. А також триває судовий процес із Православною церквою Московського патріархату на Чорновола. А ще йдуть роботи з реконструкції ДНЗ на Хоткевича, приміщення якого вдалося повернути у власність громади міста.